українських військових поранено на сході минулої доби. У госпіталі їм надали медичну допомогу. Зараз загрози життю немає, повідомляє штаб об'єднаних сил. Бойовики понад півсотні разів відкрили вогонь по позиціях збройних сил. Переважно бої точилися на Донецькому напрямку. З потужних гармат російські загарбники обстрілювали Зайцеве, Водяне та Піски. Найгарячіше було під Авдіївкою. Українські армійці активно оборонялися. За даними розвідки, двох окупантів було знищено і ще трьох поранено. Репортаж звідти Ірини Баглай. Ця лінія фронту в районі села Кам'янка неподалік Авдіївки спалахнула. Бійці кажуть, навіть з рахунку збилися, скільки мін розірвалося поруч. Було достатньо, так що вважали аж... Я не знаю, можна було уста считати. Одночасно із салютами в окупованих містах Горлівка, Ясинувата і Донецьк російські найманці стріляли просто посеред вулиць у небо, кажуть місцеві жителі. Прильоти від 82, ну від всього з того, що заборонено мінськими домовленостями. Як зазвичай, русський мір ставлять позиції мінометні прямо посеред жилих будинків. Танки та артилерію бойовики частково тримають у містах, а решту підігнали майже впритул до лінії зіткнення. Командир показує ліс, де до війни був заповідник. Тепер тут розташовується вбивче озброєння. Залізячі в вигляді танків, САУ, просто там БТРи якісь є, маються, і техніка постійно рухається. Тобто, в принципі, маємо перед собою укрепрайон. Та найважче нашим захисникам відбивати атаки, коли ворог відкриває вогонь з об'єктів соціального значення. Є заборона щодо стрільби на насосну станцію і на Донецьку фільтрувальну станцію, які забезпечують водою населені пункти від Авдіївки і аж по Маріуполь включно. Тобто, у нас трохи зв'язані руки. Під обстріл група найманців укотре спробувала прорватися до позиції українських десантників. Місцевість дозволяє їм підповзати вкрай близько. Тобто вони не скриваються взагалі. Підготовлені. Реально підготовлені люди. Тому що дурочки б так не лізли. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини з Донецької області. Телеканал «Інтер».